Доброго дня, шановні українці, шановні народні депутати. Дозвольте сьогодні доповісти вам про стан фінансування сфери освіти і наші пріоритети на 2017 рік у освіті. Перш за все, я хочу подякувати всім народним депутатам, які опікуються станом освіти, які співпрацюють з Міністерством освіти і науки на користь освіти, і, зокрема, фракції «Народний фронт» за надані запитання до уряду щодо фінансування освіти. Я розпочну з відповіді на запитання народних депутатів і далі продовжу за цією темою. Отже, питання фракції «Народний фронт» стосувалося того, як фінансувалась середня освіта у 2016 році. Отже, загальні видатки з бюджетів становили майже 50 мільярдів гривень. Крім того, були розподілені резервні кошти в сумі понад 1,5 мільярда гривень. Таким чином, витрати на загальну середню освіту у 2016 році становили 42,5 мільярда гривень, а місцеві бюджети до цього мали додати 7,3 мільярда гривень. Ми також маємо з 2016 року залишок освітньої субвенції в сумі 1,25 мільярда гривень. Цей залишок освітньої субвенції перерозподілений між місцевими бюджетами і має також цільове призначення, про яке я скажу далі. Як змінилося фінансування у 2017 році? Фінансування зросло, зокрема, обсяг освітньої субвенції зараз становить понад 52,5 мільярди гривень. Це на 2,8 мільярда гривень більше від 2016 року. Також передбачена урядом додаткова дотація в сумі майже 15 мільярдів гривень на освіту, медицину і культуру. Ми очікуємо, що орієнтовно з цієї дотації йде близько 8 мільярдів гривень. Це освіта, яка має допомогти місцевим бюджетам справитися з тими повноваженнями і навантаженням, які вони мають у сфері освіти. Крім того, передбачено, власне, з залишків освітньої субвенції минулого року цільові кошти для розвитку матеріально-технічної бази капітальних ремонтів сфери освіти. Зокрема, 30 мільйонів гривень для об'єднаних територіальних громад. І крім того, 300 мільйонів гривень для закупівлі природничо-математичних кабінетів, тому що природничо-математична освіта для нас є пріоритетом в сфері загальної середньої освіти. А також 200 мільйонів гривень на засадах співфінансування 70/30 на шкільні автобуси. Наступне питання стосувалося забезпечення збільшення заробітної плати для вчителів загальної середньої освіти. Отже, зверніть увагу, шановні колеги, як збільшилася середня заробітна плата для наших вчителів. Якщо це молодий вчитель, який ще не має стажу і не має високої кваліфікаційної категорії, якщо в 2016 році середня заробітна плата таких учителів становила орієнтовно понад 3600 гривень, то зараз це понад 4800 гривень. Якщо ми візьмемо вчителя вищої кваліфікаційної категорії, то середня заробітна плата з надбавками для вчителя вищої кваліфікаційної категорії у 2016 році становила трохи менше 5 тисяч гривень, зараз вона становить понад 6800 гривень. Це якщо ми беремо середню заробітну з доплатами і якщо навантаження тільки один посадовий оклад 18 годин. Може бути більший, але це в тому випадку, якщо більше навчальне навантаження. Чи нас задовільняє такий рівень зарплат вчителів? Ні. Зарплати вчителям, як і іншим педагогічним працівникам, повинні зростати. І ви знаєте, що відповідно до постанови уряду ми забезпечили вже зростання з 1 січня для всіх вчителів загальної системи загальної середньої освіти, а також тих, які викладають загальноосвітні предмети
у сфері професійно-технічної освіти. Але місцеві органи влади мають право вже до 1 вересня забезпечити просування по тарифній сітці на 2 тарифні розряди, і це передбачено постановою уряду, і для працівників дошкільних навчальних закладів і інших педагогічних працівників сфери позашкільної професійно-технічної освіти. Я хочу доповісти вам, що частина органів місцевого самоврядування вже це зробили, а в частині готові рішення, тільки в них ще не збиралися обласні ради на свою сесію. З 1 вересня таке просування на 2 тарифні розряди буде обов'язковим для всіх педагогічних працівників. І для нас дуже важливо, і я як міністр освіти і науки рада, що цю позицію підтримав прем'єр-міністр, весь уряд України і Верховна Рада України, виділивши педагогічних працівників для підвищення їхнього соціального статусу, бо тільки так ми можемо здійснити справді реформу освіти. Так само іде відкриття і оснащення опорних закладів по школах. Зараз відкрито 178 опорних закладів, вони мають 511 філій. Це не просто назви, за цим стоїть краще обладнання, тому що ми туди вкладаємо кошти разом з органами місцевого самоврядування. І це вища якість освіти. Професійно-технічна освіта, шановні колеги. Цього року ми виправили ті помилки, які були минулого року, і здійснили освітню субвенцію для професійно-технічної освіти. А саме виділено в частині забезпечення загальної середньої освіти понад 2 мільярди гривень, 119 мільйонів на фінансування 19 професій, які є так званого загальнодержавного значення, тобто є рідкісними. Училища, які готують за цими професіями, готують фахівців зразу на кілька областей. І ми вважаємо несправедливим, щоб якась одна область фінансувала цю підготовку для інших областей. Тому ми це покриваємо з державного бюджету. 50 мільйонів гривень також виділено на створення 25 професійних навчально-практичних центрів. Ми відкрили вже 63 за минулий рік таких центрів спільно з бізнесом і вклали туди нашу інвестицію. Минулого року 50 мільйонів гривень і цього року від уряду знову 50 мільйонів гривень. Вища освіта. У вищій освіті загальна кількість видатків по вищій освіті зросла у порівнянні з 2016 роком на 27,7%. Що ми маємо? На ВНЗ 3-4 рівня акредитації орієнтовно понад 12,6 мільйона гривень, на ВНЗ 1-2 рівня акредитації понад 3,7 мільйона гривень. Але є проблеми. І з цими проблемами мільярди гривень, але я хотіла б з вами поділитися проблемами, тому що нам буде потрібна ваша допомога. Отже, сьогодні владою збільшено фінансування майже на 30% в частині вищої освіти в Україні. Збільшено так само обсяг стипендійного забезпечення. Якщо колись стипендія була трошки більше 850 гривень, то мінімальна стипендія зараз становить 1000 гривень. Для природничо-математичних і технічних інженерних спеціальностей – 1400 гривень. Підвищена стипендія – 1600 гривень на рівні мінімального прожиткового мінімуму, і такого ще ніколи не було за часи незалежності. А для гостродефіцитних, тобто технічних, інженерних і природничо-математичних спеціальностей – 2000 гривень. Тому ми зробили багато кроків. Але що є поряд з тим? Сьогодні ми забезпечили зростання заробітної плати в частині державного замовлення. Але ми не можемо збільшити видатки на контракти відповідно до збільшення заробітної плати. І в зв'язку з цим вузи відчувають дефіцит по комуналці і по оплаті заробітної плати в частині спеціального фонду.
Таким чином, скільки? Зараз ми комуналку, вона покрита державою на 40% на даний момент. Ми робимо наближення, і в нас дефіцит виникне в четвертому кварталі. І ми просимо бюджетний комітет і Верховну Раду України при перегляді бюджету за перше півріччя передбачити виділення додаткових коштів для системи вищої освіти на покриття комунальних послуг. І в цьому нам буде потрібна спільна діяльність з Верховною Радою. Колеги, я не можу не сказати про дошкілля. Дошкілля фінансується з місцевих бюджетів, але я мушу поділитися з вами доброю новиною. У нас зараз на черзі в Україні стоїть майже 78,5 тисяч діток в дошкільні навчальні заклади віком від 3 років. Нам вдалося за цей рік спільно з органами місцевого самоврядування відкрити понад 26,5 тисяч місць додаткових в дошкільних закладах. Це означає, що ми можемо за наступні ще 2 роки покрити цей дефіцит і закрити цю рану, яка в нас є в дошкільній освіті. Тобто в нас вже є реальний покроковий план і мета, що ми можемо справитися з чергою, і це дуже добре. Я хочу, скористаючись ще тими 5 хвилинами, які в мене залишилися, поділитися з вами загальною інформацією про пріоритети на 2017 рік, які у нас є у сфері освіти. У нас 2017 рік – ключовий рік підготовки до запровадження з 2018 року нової української школи, про яку я вже доповідала вам з цієї трибуни. Отже, ми зараз займаємося новим державним стандартом початкової освіти, який збираємось затвердити Кабміном у травні місяці. Ми будемо пілотувати з 1 вересня у пілотних школах програми для першого класу, які з 2018 року будуть запроваджені для всієї України. Ми будемо займатися перепідготовкою кожного вчителя, який буде брати у 1 вересня 2018 року перший клас нової української школи. Ми зараз розпочинаємо роботу з відкритою електронною платформою, куди викладаємо методичні рекомендації для учителів і нові навчальні програми. Зараз якраз здійснюється оновлення навчальних програм базової школи 5-9 класу. Готуються нові навчальні плани і програми для 10-11 класу. Я хочу також дуже коротко, але зазначити, шановні колеги, зараз дуже багато в інформаційному просторі маніпуляцій з приводу скорочення обсягу навчального навантаження на природничу освіту. Це не відповідає дійсності, тому що окрім пропозиції пілотного інтегрованого курсу для гуманітарних спеціальностей, які можуть вибрати його як пробний у 2018 році, ми насправді збільшуємо кількість годин на вивчення природничих дисциплін. І наша основна мета – забезпечити, щоб більша кількість дітей у старшій профільній школі обирала природничі дисципліни, тому що від цього залежить науково-технічний потенціал нашої країни, і ми це прекрасно усвідомлюємо. Цього року ми будемо друкувати підручники 9 класу і забезпечуємо оновлення педагогічної освіти. Для нас дуже важлива співпраця з органами місцевого самоврядування. Реформа децентралізації, спрямувавши додаткові ресурси місцевим бюджетам, також надала їм величезні повноваження у сфері освіти. І тому для нас важливо, щоб органи місцевої влади і місцеві депутати усвідомлювали цю величезну відповідальність, і освіта була у їх першочергових пріоритетах. Це створення мережі опорних шкіл, забезпечення підвезення учнів до опорних шкіл, синхронізація ремонту доріг і відкриття опорних шкіл, перенавчання вчителів і створення сучасного освітнього середовища. І ми зараз з Міністерством регіонального розвитку
плануємо видатки з Державного фонду регіонального розвитку таким чином, щоб значна частина коштів цього фонду пішла саме для дообладнання шкіл. Шановні колеги, ми готові доповісти також по модернізації професійно-технічної освіти, де ми здійснюємо обладнання нових центрів професійно-технічної освіти та співпрацюємо з місцевими органами самоврядування для модернізації мережі і стандартів, які будуть відповідати вимогам ринку праці. Ми очікуємо співпраці з парламентом. І пріоритетом цієї співпраці для нас є закон про освіту. Дуже просимо всіх парламентарів надзвичайно уважно поставитись до цього закону, але не з точки зору його гальмування, а з точки зору покращення його якості і прийняття на цій сесії. Інакше реформа не зможе бути запущена в повному обсязі, в такому, який справді забезпечить належне зростання якості освіти, який відчують справді українські діти. Дякую за увагу.